У Миколаєві з 8-го поверху ледь не випала 7-річна дівчинка. Дитина, шукаючи матір, вийшла на балкон, і там за нею захлопнулися двері. Рятувала дівчинку пожежні, бо більше нікому. Надзвичайники піднялися на гору за допомогою довжелезної драбини і жахнулися побаченим усередині. Помешкання було абсолютно непридатним для проживання, тим більше дітей, відтак до батьків ціла купа питань. В цьому будинку з балкона на 8-му поверсі ледь не випала 7-річна дівчинка. Дитина намагалася видертися на перили, плакала і кликала матір. На щастя, дівчинку побачили сусіди. Не гаючи часу, люди викликали міліцію та рятувальників. Вона вийшла на балкон, двері захлопнулася. Відкривати вона не вміє. Стала звати на допомогу. З'ясувалося, що дитина залишилася вдома самою і дуже через це перелякалась. Шукаючи матір, вийшла на балкон, двері заблокувалися і дівчинка опинилася у пастці. По автолесниці третьей части поднялся в окно 8-го этажа, проник в квартиру. После чего, успокоив ребенка, открыл дверь и передал ребенка в руки сотрудника милиции. Виявилося, дівчинка у свої 7 років практично не розмовляє. Дитина ледь пояснила, що матір пішла на роботу, а вона у паніці її шукала. І чала мама, мама і чала на балконі. Маму укла мама, пока мені укла воду мама. А потім я в балконі чала мама і чала. Побачене усередині квартири шокувало не лише надзвичайників, а й міліціонерів. У помешканні стояв нестерпний сморід. Скрізь повзали величезні таргани. Ані води, ані туалету у квартирі немає, бо прогнили усі труби. Відтак нужду люди справляли у ємність, яка стояла посеред кімнати. Як ЖЕК нам сообщав? ЖЕКи, сусіди говорять, ЖЕКу сообщав. Я кажу, вон миска. Ні, вон миска. Это жуткий запах, так как в квартире нет канализации, отрезана вода, то есть все это продукты жизнедеятельности находятся там же, ребенок этим всем дышал. То есть грязно, антисанитария, тараканы, постельное белье отсутствует как таковое. Невдовзі повернулася з роботи і матір. Виявилося, що нічого страшного у тому, що залишила дівчинку вдома самою, жінка не вбачає. А у квартирі брудно, бо ніхто не чекав на гостей. Далі більше. У тазику, мовляв, не сеча, а дитяче прання. Там вона стирала собі. Це моча, Тетяна Володимирівна. Це не моча, вона. У нас води немає. За словами сусідів, батьки хоч і не п'ють, проте якісь дивакуваті. Чоловіку 56, дружині 49. Окрім дівчинки, у родині ще 4 дітей. Там мама, папа, 2 дорослих парня і ота дівчинка. І 2 у них замужем. А так вони здоровуються, вроді нормальні, чистенько ходять. Вася працювала я з ним в місті, він на карі їздив, він взагалі. Не п'ють? Ні, він не п'ють. А вона? Она нет тоже, она не пьет, и она старается за детьми смотреть. Ну, какие-то отклонения. Сусіди усередині проблемної квартири не були, відтак лише диву даються, куди, мовляв, дивляться соціальні служби. Бо жити у таких умовах небезпечно не тільки дітям, а й дорослим. Ну, соцслужба, хоча б поінтересуватися, як вони живуть. Хоча б побеспокоїтися о тому, щоб у них була елементарна вода. Чиновники розповіли, що родина вже 2 роки як небагатодітна. Старші нащадки виросли, тож нині у квартирі проживають лише 2 неповнолітніх – 7-річна дівчинка та її 14-річний брат. Про те, що у приміщенні такий жах, ніхто не знав, бо жодних скарг від сусідів не надходило. Сім'я у нас на учеті не стояла, під супроводженням теж вона не знаходилася, сигнали ні ЖЕКів, ні від сусідів нам теж не поступали. Задавали сусідям питання, чому ви мовчали. Тепер родину поставили на облік як неблагополучно, говорять у соцслужбі. А у міліції відносно батьків розпочали кримінальне провадження. Відкрите уголовне производство по статті 166, це злосне невиконання своїх батьківських обов'язків. Проводяться слідчі мероприятия і сотрудниками міліції буде составлено адміністративний протокол по статті 184. Це не надлежаще виконання своїх батьківських обов'язків. Дітей у батьків спершу хотіли відібрати, проте згодом передумали і дали людям ще один шанс. Діти дуже люблять батьків, там неможливо дітей забрати з цієї сім'ї. Тому що там гармонія, любов, але живуть вони дуже плохо. Будемо підключати, звісно, і ЖЕК, щоб допомог їм немножечко там водичку підключити, ремонт якийсь текущий зробити. Будемо підключати, може бути, і общественну якусь організацію, щоб їм допомогли з ремонтом.
Сьогодні у квартирі цілий день генеральне прибирання, говорять сусіди. Усе це сміття із того самого помешкання. Ми отут сиділи в місті, і 10 мішків таких виносив, наповнив повний бак один, второй. Над прибиранням працює вся родина. Сміття виносять і дорослі, і діти. Щоб зняти всі питання. Може, там нічого не було? Оля! Не представляю. Дівчата, до свидання. Почому? Мене скоро допомогу визивали. Чиновники також долучилися до роботи. Вже найближчими днями обіцяють допомогти людям із ремонтом каналізації та водопроводу, а потім постійно перевірятимуть умови проживання дітей.